У Мукачеві пройшла зустріч представників ОСББ міста та спеціалістів АТ «Закарпатгаз» щодо технічного обслуговування зовнішніх будинкових газових мереж. Про переваги цієї ринкової послуги поінформували технічний директор підприємства Сергій Козар та директорка з капітального будівництва Наталія Черняк. До управителів будинкових комітетів донесли інформацію про зміни в законодавстві галузі ЖКГ, які розділили зону відповідальності між газорозподільними компаніями та споживачами і виключили вартість технічного обслуговування будинкових газових мереж з тарифу на розподіл. Ми як компанія, яка відповідає в свою чергу також за безпеку постачання газу, ми радимо все ж таки укладати договір від імені ОСББ або від імені управителя. Він буде мати ряд переваг, в тому числі це буде договір, який гарантує безпеку всіх мешканців. В частині обслуговування він буде давати спрощену форму обслуговування, нам буде легше повідомити про дату обслуговування. Нам буде легше виконати повний комплекс робіт з обслуговування, якщо договір буде укладений з нашою компанією. І ми гарантуємо при цьому 100% безпеку мешканців будинку. Отриману інформацію голови будинкових комітетів донесуть до співмешканців про те, як отримати акт розмежування балансової належності, яким буде конкретний перелік робіт з ТО, як укласти колективний договір чи індивідуальний. Можна дізнатися в клієнтських просторах 104.ua по всій області.